Привіт усім нашим ТВ-глядачам. Сьогодні будемо намагатися розвеселити вас, розповісти цікаві історії, навіть дізнатися багато чого нового. Буде мені допомагати в цьому Данило, тому що один я тут не впораюся. Привіт, Данило. Привіт. Ну що, будемо сьогодні з тобою продовжувати говорити про те, як цікаво робити власноруч експерименти. Минулого разу ми з тобою дивилися, там щось намагалися робити, якісь такі пари відбувалися, тобто багато-багато диму, причому безпечного диму, якого можна зробити абсолютно безпечно, навіть в домашніх умовах. Тобі сподобався той експеримент? Очень. Як ти думаєш, нові експерименти будуть більш такі, от, знаєш, підступні, чи такі ж легкі і такі ж ефектні? Я думаю, посложнее уже будет. Да, хотілося б побачити більш такий складний експеримент, насправді, тому що, ну, от уявіть собі, начебто все просто, ну, хто б, ну, тепер ми знаємо, що воно все просто, погодься. До того ми б думали, що то магія, насправді, тому що, уяви собі, начебто воду, звичайно, залив, кинув там два якихось шматочки, потім воно починає так парувати, що просто не знаєш, що з ним робити. Ну, от сьогодні будемо з вами говорити трохи про інші експерименти. Я навіть не знаю, які інгредієнти потрібні, навіщо він буде робитися і який результат нам варто очікувати від експерименту, який має назву «Велика научна куля». Тому просто зараз пропонуємо переглянути про те, як робити цей експеримент. Привіт, друзі! З вами професор Антошка і моя помічниця Даша. Привіт! Привіт, Даша! Ну що ж, будемо вновь проводити експерименти і хімічити. Итак, что я для вас сегодня подготовил? Мы уже с вами много чего сделали, много увидели различных экспериментов с сухим льдом, с различными реагентами, но мы не делали огромный научный шар. Приготовим? Давай. Давай. Итак, выливай теплую воду в нашу посуду. Отлично. Берем небольшое количество пищевого красителя и для красоты добавляем в нашу посуду. Берем ручку и размешиваем. Получаем красивый синий цвет. Теперь возьмем обычный стаканчик. И в него тоже наберем воды. Этой же воды. Так, Даш, теперь я тебе даю секретный реагент. Жидкое мыло. Держи. И выливай определенное количество, но на этот раз уже не в эту посуду, а в стаканчик. Давай, я скажу, когда хватит. Так, еще, не жалей. Есть, хватит. Давай, отлично. Теперь держи ложку и размешай. Нам необходим мыльный раствор. Есть, давай. Отлично. Ребята, теперь нам потребуется обычный белый шнурок. И опустим его в наш стаканчик. Опускаем. Нам необходимо, чтобы наш шнурок пропитался мыльным раствором, чтобы он тоже стал мыльным. Итак, по-моему, достаточно. После этого я намочу пальцы и проведу по краешку нашей посуды так, чтобы она тоже стала мыльная. Даш, а ты одевай перчатки. Держи. На левую и на правую ручку. Так, по-моему, здесь у меня достаточно. Ну что же, теперь мы берем сухой лед. Держи. И совсем маленькую жменьку мы засыпаем прямо в нашу посуду. Давай, чуть-чуть. Так, можно даже чуть-чуть меньше. Вот, давай. Есть. А давай-ка еще две штучки, две льдинки положи. Давай. Так, мне кажется, что еще необходимо. Здесь очень главное подобрать нужное количество реагента. Ребята, наконец-то к нам на помощь приходит наш шнурок, пропитанный мыльным раствором. Я его достаю и провожу по краям нашей посуды так, чтобы он касался и образовывал мыльную пленку. Есть, друзья, посмотрите, что происходит.
мыльная пленка получилась, сухой лед выделяет углекислый газ и появляется вот такая вот белая красивая полусфера. Ну что, круто? Да, крутой, да? Шарик. Крутой шарик, совершенно верно. Наша полусфера совсем скоро превратится в шар, в научный гигантский шар, как я его называю. Как ты думаешь, взлетит или не взлетит? Думаю, он взлетит. Взлетит. На самом деле, я бы тоже хотел, чтобы он взлетел, но этого не произойдет. Наш шар совсем скоро лопнет. Когда давление внутри нашего пузыря будет слишком велико, мыльный пузырь не выдержит и лопнет. Итак, давай посмотрим. Либо наш пузырь лопнет, наш гигантский шар, либо сухой лед перестанет выделять углекислый газ, и он останется таким. Слышишь? Перестал бурлить. Угу. Это означает, что сухой лед перестал выделять углекислый шар, и наш газ остался. Так. Это означает, что сухой лед перестал выделять углекислый газ, и наш шар остановился. Ну что, предлагаю его лопнуть. Давай. Давай. Вместе. На счет три. Один, два, три. Круто. Друзья, с вами был профессор Антошка и моя помощница Даша. Всем пока. Пока. До новых встреч. Виявляється, отак от начебто дуже просто, з іншого боку, і не просто зробити наукову кулю. Чомусь я думав, правда, що вона полетить, а вона не полетіла. Вона таки залишилась невеличким таким шариком, який там наповнився певною речовиною, надувався, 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 потім перестав надуватися, і потім його вирішили лопнути. Як на мене, все одно експеримент дуже веселий. І головне, що ми з тобою от говорили тільки, що Дашою наперед цим, що він складніший. Да, немного. От він складніший, мені здається, тим, що коли в тебе є така от посудина, да, яку потім потрібно обережно провести оцим таким от шнурочком з милом, для того, аби от ця плівочка вона залишилась. Тому що мені здається, це буде найскладніше в цьому експерименті, для того, аби з першого, та хоча б там з п'ятого разу, мабуть, зробити цю таку плівочку тонесеньку, яка потім почне надуватися. Як на мене, все дуже просто, хоча з іншого боку вимагає дуже великої концентрації та певного вміння на те, аби якось от плавно, дуже плавно, плавно, обережно зробити саме отакий експеримент. Ну, будемо переходити до більш серйозної теми, можливо, для когось навіть і не більш серйозної, і говорити про породи собак. Сьогодні це іспанський водяний пес. Звучить заманчиво, як на мене, дуже і дуже. Навіть що то за собака? Такая собака, она не особо большая. Ее зарегистрировали в 95-м году, 1995-м, но она была намного раньше, ну, изобретена, скажем так. Вот, она кучерявая и небольшая. Начебто зовнішній вигляд – це зрозуміло. Зрозуміло, коли собаку взагалі зареєстрували, якщо можна так сказати, винайшвити. Знаєш, як на мене, питання винаходу – це взагалі дуже такі от моменти, які не можна навіть сказати 100%. Коли що було знайдено? Тому що, можливо, хтось до цього щось зробив, а ви думаєте, та, грить з ним, навіщо його там патентувати чи записувати кудись, хай буде, хай собі живе. Ну, от таким чином вирішили чомусь із цією собачкою, запатентували її зовсім нещодавно, якщо можна так сказати. Ну, ми будемо трохи відходити від цієї тематики історичної, такої прагматичної, будемо переходити до наступного відділу сюжету і дивитися, як виглядає ця порода на власні очі. Іспанська водяна собака або андалузька – маловідома порода псів. В давні часи її використовували для різної роботи. Вона пасла овець і кіз навіть при відсутності пастуха. Вистежувала водоплавну дичину і приносила її мисливцеві. А рибалки брали її з собою на море, щоб та діставала для них впали у воду предмети. Характер іспанської водяної собачки спокійний і врівноважений. Дуже віддані сім'ї, грайливі, ласкаві і уважні. Неполохливі і не агресивні, але до сторонніх ставляться недовірливо. От
Отак от виявляється, і плаває, і пастухом підробляє, і все це один пес, який просто начебто невеличкий такий, начебто і не скажеш, що він такий може бути мужній, серйозний, відповідальний. Проте саме таким він і є. Тому якщо ви зустрінете такого собаку на вулиці, знайте, що вона дуже функціональна і може робити майже все, що ви захочете. Ну, там, зрозуміло, що може зробити собака. Ну, на сьогодні будемо з вами прощатися, тому що дізналися багато цікавих фактів. Подивилися експеримент. Начебто експеримент простий, але потребує від вас максимальної концентрації. Дізналися про новий вид собаки, про нову породу, точніше, яка також виявилась дуже функціональною. Тому будемо сподіватися, що вам цей випуск сподобався, і ви будете з нетерпінням чекати нашої наступної зустрічі. Ну, а поки що прощаємося. Так, до побачення.